Уже друге попередження отримують приватні перевізники Тернополя. Їм дали випробувальний термін до 1 лютого. Тих, що не пройдуть перевірку, чекає червона картка. Сьогодні всім перевізникам міста Тернополя, приватним перевізникам, які здійснюють перевезення громадським пасажирським транспортом, було вручено офіційні листи повідомлення про те, що з 1 лютого вони припиняють свою роботу, а всі підписані угоди вважаються розірваними, як це має закон, за 10 днів до моменту розірвання, тобто угоди припиняють діяти з 1 лютого. Причиною цьому послужило невиконання пунктів договорів, заявив міський голова. Це стосується оновлення рухомого складу транспортних засобів, які вони зобов'язані були робити, а не зробили. Вони не виконали умови по придбанню низькополих автобусів, які мали забезпечити на кожному маршруті, а не забезпечили. Вони не виконують, я вже не говорю про постійні з'їзди з маршрутів, недотримання графіків проїзду. Плюс практично максимально ігнорується, саботується робота по реалізації електронного проїзду і оплаті електронними картками, користуючи при цьому підроблені квитки. До цього часу маршрутки їздитимуть, як і раніше. Натомість з 1 лютого протягом 3 місяців працюватимуть тимчасові маршрути. Їм на заміну в міськраді мають намір придбати комунальні автобуси. Ті з перевізників, які протягом цих 10 днів зможуть забезпечити виконання умов, які були передбачені конкурсом і договором, будуть допущені до перевезення. Ми маємо тверде бажання придбати приблизно 40-50 комунальних автобусів, які повністю замінять приватного перевізника, зніме це питання раз і назавжди. Але оскільки це питання декількох місяців, тому тимчасово на цей період будуть найняті інші, хто зможе забезпечити вивезення пасажирів. Вартість проїзду наразі не зміниться.